У нас йдеться про 9%, а тут одну третину території. Так. І Хорватія з 91 по 95 рік, по суті, 4 роки, з нуля будувала армію, зміцнювала її, готувала і працювала дипломатично, добивалася, щоб Сербія вивела свою армію з окупованих територій. Коли Сербія вивела свою армію з окупованих територій, коли була проведена відповідна підготовча робота до військових операцій наступальних, було доведено чисельність тих підрозділів, які брали участь в воєнних операціях, до стратегічної переваги там в 3-4 рази, були проведені блискавичні дві операції, «Шторм» і «Блискавка» вони називались. І в результаті них за там 2 тижні було звільнено 4 п'ятих із захоплених територій. І лише одне місце, Вуковар, там, де ну, була, там були дуже серйозні втрати, там не було військової операції, а ще 3 роки через переговори під егідою ООН Хорватія добивалась передачі контролю над цією територією. І добилась. Угу. Так само в Україні. Нам абсолютно зараз безперспективно думати про те, що от зараз ми крикнемо «Ура!», побіжимо там і відвоюємо Донбас там, чи, не дай Боже, Крим. Немає на даний момент, підкреслюю, на даний момент, воєнного шляху вирішення цього питання. Але це не означає, що завжди. Колись може наступити момент, у разі, якщо все-таки будуть створені, ну, не вдаватиметься мирним способом відновити контроль над територією Донбасу, можливо, прийдеться і проводить воєнні операції. Але дуже, після дуже ретельно проведеної підготовчої роботи. Послухаємо глядача. Прошу, будь ласка. Добрый вечер. Владимир Киев. Прошу. Ну, вот про Хорватию говорил ваш гость. Так. Мне интересно. Ну, я не буду спрашивать про аналогию Хорватии и Украины. По-моему, у них настолько не похожая история, кроме того, что это и там была война. Так. Но почему вы, вспоминая Хорватию, не говорите о том, что хорваты не ждали, пока американцы начнут бомбить сербов? Они пытались сербами говорить, даже когда был Милошевич. Угу. И иногда у них были даже перемирия. Я, в общем-то, не так далеко был от той территории. Вот. Другое дело, что и там находились так называемые патриоты, которые рубили все эти мирные переговоры. Я знаю, что дело доходило до того, что даже города хорватские, которые были вблизи эти захваченные территории, разговаривали с командирами сербских подразделений. Так может, стоит по совету нашей героини Савченко начать переговоры, не представляя из себя человека на уровне бывшего российского императора. А может, стоит Порошенко посылать уже делегацию в ДНР, ЛНР, как вы их не называете. Они зрозуміли, да, прекрасне запитання, цікаве запитання. Прошу, будь ласка, пане Вадиме. Так, дуже гарне запитання, я дякую нашому глядачу. Дивіться, дійсно, події в Хорватії, до речі, хорвати називають до сих пір ту війну вітчизняною війною, Домовинський рад. А серби до сих пір називають її просто сербсько-хорватська війна. Тобто оцінка двох сторін на той час конфлікту, да, тих подій, до сих пір діаметрально протилежна. Так от, і масштаби подій, масштаби держав, як, ну, скажімо, види озброєння, якими володіють держави, тоді і зараз, безперечно, що дуже різні. Тут є багато особливостей. Але з чим я погоджусь? Будь-який діалог, він в рази кращий, аніж просто війна. Да? Так. І от зараз, на мою думку, знову ж таки, можливо, це буде крамольна така думка прозвучить, сприятлива ситуація для того, щоб Україна почала говорити на двосторонньому рівні, хай навіть це і агресор, але з нашим опонентом. Да? Чому це сприят... хто з ким має сісти і говорити? Зараз я доведу ці думку. Моменти давайте, зараз я доведу думку. Прошу, логічно завершення. Чому сприятливий момент? Бо за 2 роки санкцій, за 7 місяців заморозки відносин Росії з Туреччиною, режим Путіна відчув серйозні соціально-економічні напруженості в своїх, на території Росії, в багатьох регіонах. Чому там, власне, відбулося, ну, таке, я би не сказав, що це прорив, але відбувся такий початок потепління відносин з Туреччиною. Да? І оцей от приклад показує, що коли говориш, можуть бути якісь позитивні результати. Так само і в Україні. Але з чим я не погоджуюсь? Говорити треба з тим, хто впливає на процес. Тобто з Кремлем, з Росією. Да? Більше того, говорити треба на різних рівнях. Президент – президент, там, дипломати – дипломати, експерти – експерти. От що ми зараз бачили на цьому тижні. Було звернення українських колишніх президентів, Кучми, Ющенка і наших там інтелектуалів, державних діячів, до польської еліти, що ми пробачаємо ваші там
ну, ті криваві речі, які були під час Волинської трагедії. Вам так, вибачаємося перед вами. Вчора ми побачили аналогічного листа від поляків. Три президента: Качинський, Комаровський і хто там ще третій, Хваснєвський, да, і філософи, там письменники та аналогічно. Ми пробачаємо вам і вибачаємося перед вами. От нам треба, щоб еліта включалась. Тут ми не допрацюємо. А от з тими, хто по суті зараз керує, є владою на території ДНР, ЛНР, я би подумав. Чому? Тому що, по-перше, вони є нелегітимно обраними представниками Донбасу, як вони себе люблять називати. Це, по-перше, не весь Донбас, а тільки тимчасово окуповані території. А по-друге, про що говорити з маріонетками? Вони не зроблять жодного кроку без благословіння Кремля. Вони, по суті, є ретрансляторами. А те, що говорила Савченко, вона ж мала на увазі не досягнення якогось всеохоплюючого врегулювання. Вона мала на увазі обмін полоненими, там, чи там якісь перемир'я, чи ще щось. Так, про це і зараз йде мова, весь час вона йде. Єдине, що ефективності ми, на жаль, не бачимо. Тому що, на жаль, на превеликий жаль, ті люди, які зараз керують цими процесами на ДНР, ЛНР, вони є не самостійними. Вони чітко слідують тим вказівкам, тим guidelines, те, що називається, які їм даються з Кремля. Але я не виключаю, що ситуація ця зміниться, коли нарешті в Кремлі визріє політична воля до того, щоб відійти якимось чином з Донбаса і все-таки, ну, те, що називається, відступитися. На даний момент цієї політичної волі не проглядається. Тут треба бути відвертим. Але з часом, зрозуміло, що треба говорити обставин, заходу, там, санкцій, низьких цін на нафту, які призводять до падіння там рубля, втрати робочих місць, погіршення соціально-економічної ситуації і так далі. Я думаю, не виключаю, що ця політична воля може з'явитися. 223-09-71, будь ласка, долучайтеся до нашої дискусії. І коли в засобах масової інформації починають писати про те, що там все, Росія капітулює, все, Путін вирішив вже йти, це більше, ну так, бажано за дійсне, правда? Ну, це нікуди абсолютно... він іще поки не вирішив йти. Це абсолютно не відповідає дійсності. Хто так пише, хай краще з'їздить в Москву. Я іноді ще їжджу там, беру участь в їхніх баталіях, намагаючись доносити правдиву інформацію про те, що відбувається в Україні і навколо неї. І дають доносити правдиву? Ну, дуже складно, тому що там перебивають, забивають і так далі, але деякі меседжі не тим, хто в студії, а тим, хто дивиться ці телешоу, вдається доносити. Так от, там таке відчуття, що все в нас добре, економіка працює, Росія Росія там велика страна, це незиблеме государство і так далі. Ні про який там відкат не йдеться. І тим, хто так пише, я вважаю, що треба звернути увагу на те, що заспокоюватися нам не можна. Ми ще далеко не готові до того, щоб самостійно захистити себе. Нам ще дуже багато треба зробити. Ми, по суті, тільки почали в питанні реформи сектору безпеки і оборони, переведені на норми НАТО. Чому на норми і стандарти НАТО? Тому що вони найкращі. Так, краще, ніж ніхто не вигадав. Так, краще, ніж ніхто не видав. Так, так. Створення сил спеціальних операцій, яке зараз тільки йде. Проведення чи введення системи цивільної оборони, те, що я казав. Удосконалення питань, пов'язаних з територіальною обороною. Дуже багато ще аспектів, на які, на жаль, наша влада ще не змогла повною мірою звернути увагу. Тут, до речі, не треба її винити, бо насправді ми маємо справу з безпрецедентною ситуацією, бо ця війна, вона хоч і гібридна, але вона виявилася дуже небезпечною, скажімо, для самого існування держави. Тому от ви мене трошки так критиканули, але з точки зору місії держави, національної ідеї, все-таки перше, я вважаю, це збереження держави в існуючих кордонах. Та я не те, що критикнув, просто це дуже важливо. Якби це було так вималювано, знаєте, і сприймалося суспільством, ну, переважною більшістю, а там би вже і інші підтягнулися, якби це була комунікація влади, суспільства, навіть ті тарифи, про які зараз хто тільки там у парламенті не говорить. Але дійсно, знаєте, я вам скажу таке спостереження. Всі прекрасно розуміють, що більшість людей просто не зможуть за цими тарифами сплачувати. Є інше розуміння, що якщо бути залежними від, грубо кажучи, монополіста, то взимку, саме взимку, коли ніхто цього очікувати не буде, удар коли наноситься, коли його найменше очікуєш, правда? Нам можуть забабахати і 800 доларів, звичайно, за 1000 кубометрів, і ми будемо думати, що нам робити.